університетська родина. Ми раді вас вітати у традиційному випуску новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І зараз ми згадаємо, якими подіями жив університет минулого тижня. У центрі культури та мистецтв нашого університету відбулася щорічна патріотична акція «Естафета поколінь». На заході були присутні керівництво університету, представники територіальних органів і підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, науково-педагогічні працівники, курсанти, студенти та почесні гості. На початку усі присутні вшанували хвилиною мовчання річницю смерті випускника нашого навчального закладу та багаторічного начальника головного управління ДСНС у Львівській області Сергія Дмитровського. З вітальними словами до присутніх звернувся проректор університету по роботі з персоналом Володимир Пінтер. У рамках проведення акції «Естафета поколінь» на базі закладів ДСНС України голова Ради ветеранів Андрій Харчук та перший заступник голови Всеукраїнської асоціації Олександр Алімов нагородили відзнаками асоціації кращих працівників територіальних органів і підрозділів цивільного захисту за особисту мужність і героїзм, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені в зоні проведення АТО та під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, а також за результатами службової діяльності. Вітаємо усіх, хто отримав заслужені подяки, та бажаємо довгих років життя, міцного здоров'я та Божої опіки. Студентам університету презентували програму стажування «CRH Україна». 14 листопада відбулася зустріч студентів університету з представниками компанії CRH Україна. CRH в Україні є лідером цементного ринку та одним із лідерів будівельної галузі в цілому. Співпраця з молодими і талановитими спеціалістами – один із пріоритетів кадрової політики CRH. Щорічно компанія проводить оплачувану програму стажування для найкращих випускників, які прагнуть будувати кар'єру разом з великою командою професіоналів. Молоді фахівці отримують можливість розвиватися та формуватися як професіонали в успішній міжнародній компанії, брати участь у творчих проєктах та проєктах із корпоративної соціальної відповідальності. Стартувала спартакіада з настільного тенісу. 13 листопада в спортивному залі нашого університету розпочалися змагання з настільного тенісу за програмою спартакіада ЛДУ БЖД серед збірних команд навчально-строєвих підрозділів. Визначення переможців і призерів змагань відбудеться у понеділок. Початок змагань у 15:30. Геройство мусить мати право на винагороду. Це боги і люди признають. Цитата Лесі Українки, однієї з найвизначніших постатей в історії української літератури. Жінку, яку ставлять в один ряд із геніальним Тарасом Шевченком та Іваном Франком. На шлях я вийшла ранньою весною, і тихий спів несмілий заспівала. 1893 року у Львові виходить перша збірка її поетичних творів «На крилах пісень», одразу помічена і критикою, і широким колом читачів. На дебют молодої поетеси відгукнувся Іван Франко. Читаючи м'які і розслаблені чи холодно-резонерські твори українців-чоловіків і порівнюючи їх з цими бадьорими, сильними і сміливими, і разом з тим такими щирими словами Лесі Українки, мимоволі думаєш, що ця хвора, слабка дівчина чи не єдиний чоловік на всій Україні. З 15 років Леся займається перекладами. Її перу належать переклади творів Гоголя і Тургенєва, Гайне і Гюго, Байрона і Міцкевича. У 1894 році родина поетеси оселяється в Києві. Леся Українка постійно спілкується з Миколою Лисенком, Михайлом Коцюбинським, Ольгою Кобилянською, Михайлом Старицьким та іншими представниками української інтелігенції. З 1903 року здоров'я Лесі різко погіршилося, і вона майже постійно живе в Грузії. Доводиться лікуватися в Криму, Швейцарії, Італії, Німеччині, Єгипті, Болгарії. Останні 10 років життя були для Лесі Українки надзвичайно плідними. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? За цей період вона написала драми «Блакитна троянда», «Осіння казка», «Руфін і Прісцилла», «Лісова пісня», «Камінний господар»,
«Касандра», драматичні поеми «Вавилонський полон», «Одержима», «Оргія на руїнах», діалоги «Три хвилини», «На полі крові» та інші. Особливе місце у творчій біографії письменниці займав фольклор. Ще у 1884 році, у 13-річному віці, вона написала поему «Русалка». У 1894-му виходить добірка її фольклорних записів «Купала на Волині». Під час перебування в Карпатах поетеса збирала гуцульські мелодії, видала збірник «Дитячі ігри, пісні й казки». 30 веснянок і обжинкових пісень з її голосу записав Микола Лисенко. Понад 200 пісень увійшли до книжки «Народні мелодії» з голосу Лесі Українки. Поетеса померла 1 серпня 1913 року у грузинському курортному містечку Сурамі. Її прах було перевезено до Києва і поховано на Байковому кладовищі. Пам'ять про видатну людину навічно вкарбовано в історію нашої країни. Іменем Лесі Українки названо театр, центральну публічну бібліотеку, площу, бульвар у Києві. В різних місцях України створено 6 музеїв поетеси, інститут Лесі Українки та премію, що присуджується за літературно-мистецькі твори для дітей і юнацтва. Наші новини підійшли до свого завершення. Бажаю вам хорошого настрою та дотримуйтесь розпорядку дня. На все добре, до нових зустрічей!